Щастя людей полягає в тому, щоб любити і робити те, що вони мають робити, вважав Гельвецій. Наче на підтвердження його слів, в Одесі була зароджена нова, я б навіть додала, новітня організація, спрямована на допомогу дітям, що проживають в інтернатах не лише Одещини, а й всієї України. Тож, головна мета руху нано-піонерів – дарувати щастя і любов тим, кому це найбільш необхідно. Планетарное движение «Нано-пионеры» родилось 15 июля. Родоначальники Сергей Бакуменко, Валерий Супруненко и Игорь Гусев. Мы придумали организацию, в которых маленькие члены жизни, ну то есть маленькие люди с большим сердцем хотят успеть все, успеть в любой области стать настоящими большими и грамотными людьми. Маленький человек, который живет в интернате, ему очень на самом деле одиноко и грустно, потому что он не знает, да, какую жизнь ему предложит будущее, какие люди будут его окружать. Ідея створення руху нано-піонерів з'явилася якраз під час спілкування дорослих з дітьми з інтернатів. Ми 11 лет займаємося дитячим туризмом. Вот, практически все это время работаем с детьми из закрытых интернатных учреждений. Вот, они к нам приезжают на отдых в Сергеевку летом, вот, и мы организуем с ними разные мероприятия. В этом году самое яркое из них было фестиваль традиционных ремесел и ленд-арта Цара Бессарабска, вот, на котором мы з дітьми провели дуже цікаві роботи. Контакт з дітьми допоміг зрозуміти організаторам руху нано-піонерів, що саме необхідно дітворі, аби вони змогли відчути себе потрібними і задоволеними. Ми, люди, які зустріли дітей в дитячому санаторії Спіранца, змогли увлечь їх ігрою нано-піонери. Ми захотіли їх, щоб діти займалися іскусством, займалися, да, але матеріалів у них не було. І тоді ми вирішили пройти по домам жителей и попросить все ненужное, что у них есть. Были разные люди, кто кормил, кто протягивал ребенку деньги, а кто отдавал действительно ненужный скопившийся хлам. Так вот, на деньги, которые нам дали, мы купили зубную пасту детям и мыло. Вот, пирожки отдали сразу детям, они их съели. А из ненужного они сделали из этого хлама действительно настоящее современное искусство. Нам не стыдно. Теперь эти объекты экспонируется на главных выставках страны – в арсенале Мистецком, на выставке «Незалежник». Та крім спілкування, розвитку творчості і відпочинку, стало зрозуміло, що є чимало речей, які необхідні дітям з інтернатів для якісного зростання і розвитку. На певному етапі організатори зрозуміли, що в дітей навіть не вистачає теплого одягу на зиму, що вже казати про шкільне начиння та іграшки. Тому вони вирішили влаштувати благодійну акцію зі збору найнеобхіднішого для малечі серед жителів курорту. Дети разъезжались по интернатам, оказалось, что у них они абсолютно не подготовлены к зиме. У них, то есть те вещи, которые были, они растеряли как дети. Вот, а к зиме у них абсолютно ничего нету. Поэтому мы вот своим небольшим коллективом посовещались, решили придумать такую небольшую акцию под названием «Сделай доброе». И в нашем небольшом поселке решили провести сбор теплых вещей для этих деток. Успіх акції приємно здивував як керівників проєкту, так і самих дітей. Надихнувшись вдалим досвідом, організатори руху вирішили продовжити акцію та зробити її вже на регіональному рівні. За підтримки влади на Куликовому полі Одеси нано-піонери влаштували збір речей для українських інтернатів. Приємно відзначити, що кількість небайдужих перевершила всі сподівання і в результаті вдалося зібрати не один автобус гуманітарної допомоги для діточок. Продолжение этой акции для того, чтобы помочь другим детям, которые тоже живут в этих интернатах по всей Украине, мы провели при поддержке одесских властей и коммерческих структур, провели благотворительную акцию на Куликовом поле «Сделай доброе». В результате было собрано очень много теплых вещей, школьных принадлежностей, игрушек. На досягнутому нано-піонери не зупиняються. Попереду ще багато планів. Заручившись підтримкою місцевої влади, організатори планують ряд благодійних акцій серед одеських шкіл та інших навчальних закладів. Плани самі грандіозні. Ми тільки що відпустили дітей із нашого санаторію.
и поняли, что у детей нет одежды элементарного. Дети, с которыми мы сыграли довольно интересные игры, которые понравились прежде всего ребенку, который из одинокого, такого грустного существа превращается в веселого, жизнерадостного человека, с которым можно говорить на «ты». И вообще дети стали лучше и открылись. Діяльність нанопіонерів – наочний приклад того, що життя можна змінити власними силами. Треба лише захотіти це зробити і, звичайно ж, впустити добро у власне серце.